Нардеп за кермом «Мерседеса» збив 18-річну дівчину. На Житомирщині сталася аварія за участі обранця від партії «Батьківщина» Андрія Ніколаєнка. Автомобілем він прямував до кордону по трасі Київ-Чоп. Близько 10-ї години ранку поблизу села Березівці народний депутат наїхав на 18-річну дівчину. За інформацією ЗМІ, вона переходила дорогу в непризначеному для цього місці. Від отриманих травм дівчина загинула. Відомо, що разом з Андрієм Ніколаєнком в авто була і його дружина. Депутат вже підтвердив смерть дівчини під колесами своєї машини. Також чоловік стверджує, що на момент аварії був тверезим та обіцяє сприяти слідству. Запевняю, я усіляко сприятиму слідчим діям, які зараз проводить ДБР, та добровільно пройду всі необхідні експертизи. Я був тверезим, я не порушував правил, але трагедії уникнути не вдалося. З якою швидкістю рухався депутат, наразі невідомо. Зараз на місці події працюють слідчо-оперативні групи. Триває з'ясування всіх обставин. Попередньо депутата Андрія Ніколаєнка звинувачують у порушенні правил дорожнього руху, що призвело до смерті. За це йому загрожує до 8 років тюрми. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.